Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер BFL 2023-2024 років. Віталію Миколайовичу, сьогоднішній поєдинок завершився нічиєю. Ваші емоції по грі? Та емоції, знаєте, такі трішки негативні. На жаль, ми потратили багато сил, фізичних, емоційних сил, але втратили синицю на перших хвилинах і не змогли забити більше м'ячів, чим один. Також вимушено був замінений Іван Когут. Що відомо зараз щодо їх стану здоров'я? Ну, синиця, не знаю, там струс, а в Когута там лікарі вже завтра будуть займатися, там буде видно. По перерві ви зробили дві заміни, таким чином змінивши схему на 4-4-2. Чи можна сказати, що саме екстрені заміни повпливали на хід гри такий? Повпливали, да, екстрені заміни, і футболісти, які вийшли, вони мали дати більше свіжості і більше активності в наших атакувальних діях. На жаль, не все в них вийшло, але вони намагались, старались, не хватило майстерності при завершенні атак. Ми пропустили після того, як на фланзі втратили Сьомку і дали йому спокійно пробити. Провини нашого правого захисника? Ні, там позиційна атака вже в них була, і просто Саші Дударенко треба було виходити, а не забігати в ворота разом з нападником. Прикарпаття після поразки від нас в першому колі чемпіонату помітно додало і в наступних 4 турах здобуло 3 перемоги. Якою була установка на гру з мотивованим суперником? Ну, установка була не поступитись в боротьбі і використати своє поле використати. Ми знову ж забили перший м'яч, а потім щось нервозність почалася. Ми вже почали щось переживати і не змогли довести гру до позитивного для нас результату. Перед заключним етапом ми гарантували собі плей-офф до УПЛ. У крайніх двох матчах чемпіонату дасте шанс зіграти тим, у кого менше ігрового часу, щоб лідери відпочили? Не можу сказати, хто буде грати, тому що деякі є мікротравми. Завтра ми зберемося, завтра у нас тренування, відновлення, і на протязі 3-4 днів ми тільки тоді визначимося, хто буде грати. Наступний матч стане крайнім виїзним матчем в чемпіонській групі. Налаштовуєтесь на реванш з Карпатами? Та ні, не на реванш, але ми їдемо вже до чемпіона, да? Їдемо в гості, завдання не вдарити грязь лицом, да, так сказати. Сьогоднішній матч завершився нічиєю. Які ваші емоції по грі? Перше хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим болівальникам, нашим фанатам, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати в футбол. Нічия сьогодні, я рахую, що по грі. Рівна була гра, по моментів була рівна гра. Да, може, там лівий берег може трохи більше контролював десь м'яч. Знаєте, сьогодні такий футбол був бойовий. Дуже багато боротьби було. Ми знали, що лівий берег – атлетична команда, да, багато вертикальних передач, боротьбу нав'язують. Тому нам сьогодні саме головне було не програти боротьбу і нав'язати там свій футбол. Десь забракло, що у нас браку було багато там. Так що я рахую, що рахунок по грі. У другому таймі ви зняли усіх лідерів майже з гри, а також гравців атаки. Намагалися засушити гру і зберегти результат? Ні, ми наоборот намагалися швидкість додати, тому що розуміли, що всі устали вже, тяжка. Я не привик жалітися, да, то як я підтримую слова Вернідуба, що всім тяжко, а на фронті хлопцям намного тяжче, ніж нам. Тому ми не жаліємось. У нас дорога тяжка була, да, ми в 9 ранку приїхали і цілий день тут знаходилися.
Ну, тому лідери десь підсіли, і ми випустили молодих наших футболістів і хотіли вирвати перемогу, додати швидкість. Ну, раз нічия, значить, десь у нас трохи не вийшло. На жаль, в цьому сезоні вам вже не вдасться зачепитися за плей-офф до УПЛ. Це для вас проблема, чи все ж такої задачі не стояло перед командою? Ні, у нас нема задачі плей-офф. У нас завдання рухатись далі потрохи, молодих гравців наших награвати, щоб вони росли і прогресували. Це саме головне. І грати кожну гру. Сьогодні, я ж кажу, нема взагалі жодної претензії до наших ні для кого футболістів, тому що вони виклались. От таку ми хочемо, щоб енергетика була в кожному матчі, щоб вони викладалися і трохи додавали майстерності. От це наше завдання. Андрій, сьогоднішній матч закінчився нічиєю. Ваші враження від матчу? Ну, враження не дуже добре, тому що не вдалося вдруге поспіль вдома здобути перемогу. Ми налаштовувалися на перемогу. На жаль, не вийшло. На жаль, були у першому таймі травми провідних гравців. Десь щось пішло у нас не так. Намагалися виправити ситуацію, але також слід віддати належне Прикарпаттю. Вони билися до останнього, і тому нічий не результат сьогодні. Для Прикарпаття сьогоднішня гра була останнім шансом зачепитися за четверте місце в турнірній таблиці. Як налаштовувалися на гру з мотивованим суперником та якою була установка? Ми взагалі не дивились на турнір таблиці по Прикарпаттю. Ми, у нас свої задачі, нам потрібно було перемагати, щоб закріпитись на третьому місці. Я ж кажу, налаштовувалися тільки на перемогу. Спочатку здавалося, що у нас все вдається, а потім після забитого м'яча якось щось пішло не туди, та матч пройшов не так, як ми планували. У Прикарпаття, по суті, був один момент, яким вони скористалися? Ну, були атаки, я ж кажу, гарна команда, вона билася, нав'язувала нам боротьбу. Я думаю, що ми створили недостатньо біля чужих воріт і повинні були забувати набагато більше, тому будемо розбиратись у своїй грі та намагатись в наступних матчах виправити ситуацію. Наступний матч стане крайнім виїзним матчем в чемпіонській групі для нашої команди. Налаштовуєтесь на реванш з Карпатами? Звичайно, будемо налаштовуватися на реванш. На жаль, я буду пропускати цю гру, але з хлопцями будемо говорити, налаштовуємося дати бій, тому що це дуже принципова гра. Карпати – гарна команда, вже вийшов в прем'єр-лігу, хочеться перевірити себе у них у гостях і зіграти гарний матч. Перед заключним етапом ми вже гарантували собі плей-офф до УПЛ. Які задачі вийдуть на перший план у крайніх двох турах чемпіонату? Я думаю, нам зараз потрібно поставити усіх наших гравців на ноги, щоб всі підійшли здорові до двох перехідних ігор, тому що, на жаль, травми нас все чаще турбують останнім часом. І на будь-яку команду будемо налаштовуватись. І якщо будуть всі здорові, я впевнений, що спробуємо вийти в прем'єр-лігу. Дякую. Дякую. Спасибо большое. Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.